У Мукачівському міськрайонному суді відбувся розгляд справи, яка стосується неоприлюднення на сайті Мукачівської міської ради інформації про те, кому надавали матеріальну допомогу, квартири та інші матеріальні блага. Лариса Ступак звернулася із скаргою до уповноваженого президентом з прав людини. Вона склала протокол адміністративний про адміністративне правопорушення. Стаття 212-3. Приховані публічної інформації неправомірно. І такий протокол по процедурі після складання має направлятися до суду. І направив цей протокол до суду саме представник уповноваженого з прав людини, пані Діана Швардак, 28 березня. Відповідач на судове засідання не з'явилася. Пані Лариса вважає, що це робиться для того, аби уникнути відповідальності. Сьогодні було друге засідання судове. По розгляду цього адміністративного протоколу термін притягнення до адміністративної відповідальності складає, він дуже короткий, і складає лише 3 місяці. Насправді, майже нікого неможливо притягнути до адміністративної відповідальності. Достатньо людині протягнути ці 3 місяці якось там під різними причинами, і все, і відповідальність не настане. Але суд зобов'язаний в такому випадку визнати людину винною і звільнити від відповідальності за спливом терміном. Водночас відповідач просить суд повернути протокол, оскільки вважає, що він складений невірно. Рахує вона, протокол складений з порушенням вимог, не відповідає законодавству і просить протокол повернути уповноваженому з прав людини і не розглядати. Я під час свого виступу сказала, що це на розсуд суду, це виключно судді повноваження прийняти рішення по цьому, повертати цей протокол чи ні. Але особисто я рахую, що платники податків і мешканці міста Мукачева, і громадяни України не мають сидіти у комп'ютерів і ловити прям саме ту хвилину, той момент, ту секунду, коли вони порушують законодавство. Судове засідання закінчилося на тому, що суддя пішов до нарадчої кімнати. Проте про результати засідання повідомив вже його помічник. Остаточне рішення має бути прийнято вже днями.